І зараз ми будемо більш детально говорити про те, які загрози в нас можуть бути саме з боку Білорусі. Із Сергієм Бульбою до нас доєднується засновник Білого легіону. Доброго ранку вам, пане Сергію. День добрий, вітаю. Першочергово хочу поговорити про те, можливо, які інсайди ви маєте про фіксацію активності пересування військ Російської Федерації на території Білорусі. Можливо, є якісь певні напрямки руху чи якась активність їхньої техніки, що вам відомо? Ні, російської якраз нема. А от щодо білоруської? Весь російський контингент, у принципі, складається не з 2,5 тисячі чоловік. Тобто, це дві РЛС, Івацевича і Вілейка, які стояли ще з часов Совєтського Союзу, трошку їх у Барановичах. Ну і от вони собі створили побач з українською межою, з українським кордоном, анклав, це Зябровка і Боков, два былых аэродрома авіації дальнього діяння. Это все, что на сегодняшний день есть российского на белорусской территории. Я нагадаю, у 22-м году, когда Россия заходила на украинскую территорию из Беларуси, то, в принципе, яны, особливо от станции Дубицкая, там были вялізные склады, еще так само с часов Советского Союза, вот там выграбли все, что можно было. Тому, глядите, от першочергово я б поставив під увагу питання доставки якраз усіх розходників. Коли Росія збирається ніякі шкодності робити з білоруського боку, масові я маю на увазі, з великою кількістю особового складу, то в першу чергу вони мусять тоді завести усі розходники. Як то набої, як то снаряди. Покуль нічого з цього не назирається. Ми ще чуємо інформацію щодо ситуації в Білорусі. Зокрема, президент Зеленський про це говорив, посилаючись на нашу розвідку, що там відбувається розбудова доріг у напрямку України і налагоджують артилерійські позиції. Розкажіть, будь ласка, це війська Білорусі роблять, чи все-таки ось той російський контингент, який перебуває на території Республіки Білорусь? Глядите, что может выкликать увагу. Это объездная вокруг Гомеля, и она робится уже колькі десятків годів. Тобто не вистачає бюджету, тому якби так вона повольно робиться. Де ці роботи можуть усприйматися як підрихтовка. Потім об'їзна вокруг Речиці, так само от там буде буйна розв'язка. Ці роботи можуть усприйматися як ніяка підрихтовка. Але ж, глядите, от під Гомелем буде організована, і вона вже організовується з минулого року, 4-я бригада сил спеціальних операцій, менавіта білоруська. Навіть поговорили про те, що, якби так, одна рота там уже сформована, але ж у розмовах з нашими гомельськими сябрами ніхто не підтверджує. Кажуть, що це часові були, скажімо так, виділялися люди, наприклад, з Брестской бригады сил специальных операций, ці наоборот з Витебской. Тобто это покуль что не, скажем так, не штатный склад менавіта этой новой бригады. Там ідзе інфраструктура ствараецца пад яе уласна, там же ствараецца некалькі новых пагранзастаў пад Гомелем. І от для іх спатрэбілася будаўніцтва якраз вышак сотовой связи. Але ж там план завершить этой работы аж на 27-м году, тому это не несе погрози ніякої для України. Вот у чим сенс. Літерально завчора була зауважена активність супрацьповітряної оборони, особливо вертольотів, каля Мазирського нафтоперепроцовчого заводу. Але ж, это так само все оборонче, тому що Лукашенко остерагається, НПЗ для його Мазирський вельми важний. Тому вони всіляк його перекривають. І от якраз дрони, яким отшибла мозг, наприклад, українським РЕБам, вони часто губляють і льотають як хочуть, то, в принципі, от у білорусу в першу чергу пильнують, щоб воно не полетіло на НПЗ. Агулом я б підкреслив те, що, як говорить один білоруський генерал, у нас, кажуть, служить усі, хочуть воювати, ніхто не хоче. Тобто білоруси абсолютно не готові до війни, не хочуть воювати.
І тое, що От, відбувається... до речі, пане Сергію, обмежені в часі, тому я буду так трішечки поточнювати. Ви зауважили, що білоруси не готові і не хочуть воювати. Хотіла поговорити безпосередньо про настрої всередині армії Республіки Білорусь. Чи взагалі ось військові безпосередньо, які мають потім виконувати певні накази вищого керівництва, можуть піти на спонукання Росії, чи все-таки це буде супротив певний? І чи є в білорусів, у військових Республіки Білорусь певний такий внутрішній стержень для того, щоб ось цей супротив наказам того самого Лукашенка чинити, якщо вони будуть? Глядзіце, з гэтым праблема, таму што традыцыйна ваенная контрвыведка у нас належыць Росіі. То бок Лукашенко ў абмен на тое, што Расія яго падтрымлівае, даў цалкам контрвыведку, яна ўжо 28 гадоў, яна курыруецца русакамі. Таму, натуральна, усе духавітыя з беларускіх афіцэраў, усе, хто нацыянальна арыентаваныя, яны ўсяляк выдаляюцца, проста яны не працягваюць ім кантракты службовыя, і ўсё. Іх стараюцца пазбыцца ад такіх людзей. У 22-м годзе мы з вами бачылі, што беларусы на ўсіх узроўнях ад малодшых да старэйшых афіцэраў, у прынцыпе, выказалі Лукашенку, што яны не хочуць заходзіць разам з русакамі, то бок яны не хочуць удзельнічаць. І, у прынцыпе, на той момант іх пачулі. Адзінае, што, глядзіце, заўважце, у беларускім міністэрстве абароны было багата выхадцаў з Украіны, ці якія заканчвалі вышэйшыя навучальныя установы ў Украіне, то вот гэтых людзей усіх пазвальнялі. Адправілі на лячэбныя камісіі, ну, гледзячы, у каго які ўзрост, але ж пастараліся ад іх максімальна пазбыцца на сённяшні дзень. Зрозуміло. А головы, яшчэ раз падкрэслюю, беларусы хутчэй рыхтуюцца да таго, што да іх нехта прыйдзе, чым самі да нападу. Зрозуміли. Почули вас, пане Сергію. Дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. Трошечки підсвітлили те, що відбувається в Білорусі зараз. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Бульба, засновник Білого легіону. Говорили про ймовірні загрози, про ті інсайди, зокрема від нашої розвідки, які ми почули з вуст президента Зеленського, і безпосередньо про ті загрози, які можуть бути на нашому північному кордоні.